В Острівській дитячій музичній школі панує атмосфера свята. Тут учнів навчають не лише грати на музичних інструментах, а й виховують їх. Щороку кількість дітей, які виявляють бажання вчитися, зростає. Сьогодні тут здобувають музичну освіту 170 учнів. У нас школа складається, функціонує як Острівська музична школа, але в нас є філіал в Тернополі, в районному будинку культури, де навчаються діти з інших сіл. А в нашій школі навчаються діти із Острова, із Березовиці, із Буцнєва, із Мешкович, і з Лучки, із Настасова. Юні музиканти вивчають вокал, займаються танцями, вчаться грати на фортепіано, скрипці, бандурі, флейті, кларнеті, блокфлейті, саксофоні, скрипці. Цього року у школі відкрили новий клас гітари. Всі дітки в нас десь задіяні, вони співають, грають на різних інструментах, тобто приймають участь в творчих колективах, а не тільки просто займаються грі на інструменті. І це дає дуже гарний виховний такий позитивний момент, коли вони відчувають плече один одного і виступають в колективі як творча одиниця. Навчатись в Острівській музичній школі учням подобається. Тут все поясняють, як все треба робити, вчителька файна. Я до музичної школи прийшов сам. Мені подобається тут вчитися, бо тут багато друзів є. І мама сказала, що я пішла на бандур, тому що їй подобався цей дуже великий звук. Вона чула, як бандуристи інші грають. Ну і коли я почала навчатись на бандурі, мені теж цей інструмент сподобався. Заняття в музичній школі індивідуальні. Та найскладніше навчити юних музикантів грати в ансамблі, кажуть педагоги. Адже тоді учням треба не тільки свою майстерність проявляти, а й інших учнів чути. Аби здобутки були якнайкращими, у навчанні музики допомагати своїм дітям мають і батьки. Дуже важлива, яка атмосфера в сім'ї і яку увагу приділяють батьки дітям. Тому ми завжди заохочуємо батьків приходити на концерти, відвідувати уроки, цікавитися їхнім навчанням. Мати першокласниці Маргарити Старчевської дуже задоволена, що її дочка навчається в музичній школі. Дуже задоволена, що в нашому селі є така школа, що діти можуть свій вільний час використовувати в доцільних цілях, навчатися музики. Дитина сама хотіла грати на фортепіано, я думаю, що вона досягне якихось успіхів. Як і в розпівці хору, так і в житті. Від окремих нот учні щоразу впевненіше переходять до справжньої музики.